партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мукомела. 23 серпня, Лаврентія. На Лаврентія о півдні люди дивляться на воду. Якщо вода тиха, то й осінь буде тихою, а зима помірною. Чи буде тихою вода на Тернопільському ставі, не знаю, адже саме цього дня у нас почнуть тренувальні запливи учасники водномоторного фестивалю. А от передбачення погоди у нас уже є. Привіт, мене звати Михайло. Я вам прочитаю прогноз погоди на 23 серпня по області. Мінлива хмарність, короткочасні дощі, вітер північно-західний, вночі 3-8, вдень 7-12 метрів за секунду, поривчастий. Температура вночі 9-14, вдень 19-24 градуси тепла. Привіт, я Оленка. І сьогодні прогноз погоди по місту. Мінлива хмарність, вночі без дощу, вдень короткочасний дощ, вітер північно-західний, вночі 3-8, вдень 7-12 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі 12-14 тепла, вдень 21-23 тепла. Привіт, хочу передати мамі і подружці Каті. 23 серпня відзначають День державного прапора України. Вітання всім, хто любить свою державу та пишається своїм знаменом. Побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.